Преображення Господнє або Спас – одне з 12 найбільших християнських свят. Воно знаменує подію, коли Ісус завів апостолів на гору Фавор і перевтілився перед ними. Тоді його обличчя засяяло, а на небі з'явилися старозавітні пророки Мойсей та Ілля, які говорили зі Спасителем про його близький відхід. Усіх їх освітила хмарина, з якої линув голос: «Це син мій улюблений, що його я вподобав. Його слухайтеся». Преображення показало наявність в Ісусі Христі божественної та людської природи. Преображення Господнє, кажуть священники, нагадує людям про необхідність змінюватися духовно. Кожна людина у цьому празднику отримує дуже важливе, дуже таке відповідальне завдання, що вона покликана бути носієм ось того світла фаворського, таворського, так? Тобто світла, яке переображує все людське творіння. Тобто вона має в житті своєму сіяти тою Божою благодаттю і нею просвіщати. Подібно Христос хотів просвітити то людство, тому що воно перебувало в темряві гріха, в незнанні. А відтак кожна людина, яка наближається своїм життям, своїми вчинками до Бога, переображує той світ і робить його світлішим. На преображення Господнє християни святять яблука, груші, сливи та інші овочі та фрукти, а також колоски жита, пшениці. І люди, приносячи ці плоди і отримуючи благословення з рук священника, напевно, що втішалися не настільки, що Господь дійсно такий люблячий до них, що їм дає ці плоди, а напевно, що вони хочуть ці плоди, тими плодами живлячись, пригадувати собі все ж таки, що ми маємо так само живитися в житті тою Божою благодаттю. І що Господь нас винагороджує тими матеріальними благами, то Він також, напевно, ніколи не пошкодує тих духовних благ. Свято Преображення Господнє у часі збігається із Успенським постом, який завершиться 28 серпня на Успіння Пресвятої Богородиці. Але на яблучний спас християни можуть не постити. Ті праздники, як Преображення, праздник Богоявління, багато інших праздників, отже вони є такі, яких не годиться, не поститься, тобто згідно церковної традиції. І власне цю неділю, тобто посту як такого немає, однак є застереження від весіль і гучних забав, що дуже чітко говориться взагалі в кожному пості. Свято Преображення Господні пов'язують із закінченням жнив. В народі казали: «Прийшов Спас, жнива пішли від нас».